Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Динамо Київ отримує 15 мільйонів євро. Найкращий гравець усіх часів, нападник Кріштіану Роналду, вирішив свою майбутню долю. Український Голланд може покинути чемпіонат Німеччини. Челсі хоче отримати шалені гроші від УАВ за скандал з Мудриком. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Київське «Динамо» продовжує активно вести трансферну політику цієї зими. «Динамо Київ» зацікавилось у трансфері ще одного гравця Львівського Руху. За інформацією джерела «Динамо Манія», кияни зацікавлені у придбанні захисника молодіжної збірної України Романа Дідика. Справа вже дійшла до прямих перемовин з Рухом, однак львівський клуб першу пропозицію щодо трансферу Дідика від киян відхилив. Відзначимо, що Дідик провів на клубному рівні у цьому сезоні 17 матчів за Рух, забив 2 голи та віддав 2 результативні передачі. Раніше також повідомлялося, що «Динамо» хоче придбати правого захисника Руха Олексія Сича. Проте наразі фінансово не тягне трансфер гравця, якого нещодавно вперше викликали до збірної України. Очевидно, що Рух потрохи розпадається, і усі команди зараз виставилися у чергу за футболістами цього клубу. «Динамо» теж не виняток, але проблема в тому, що Суркіс та «Динамо» хочуть отримати футболістів, так би мовити, на шару, без грошової компенсації. А таке можливо лише для львівських Карпат, але не для «Динамо». Тому або Суркіс буде нарешті відкривати свій гаманець, або «Динамо» залишиться без трансферів цієї зими. Що стосується Дідика, то, на нашу думку, він нічим не слабше за Слюбика, і останнім часом взагалі був більш стабільним за першого, а тому це був би гарний трансфер для «Динамо» на перспективу, враховуючи проблеми киян в обороні. Хоча, враховуючи наявність «Динамо» в складі зятя Суркіса Біловара, є великі сумніви, чи дадуть Дідику проявити себе в Києві. Нові гроші на трансфери «Динамо Київ» може отримати вже незабаром. Стало відомо, скільки «Динамо» отримає за продаж Бормутом свого вихованця Іллі Забарного. 22-річний український центрбек Ілля Забарний зацікавив низку топових команд світу. За інформацією іноземних джерел, головним фаворитом на підписання українця є французький ПСЖ. Однак, скоріш за все, трансфер відбудеться тільки влітку. Колишній клуб Забарного «Київське Динамо» отримає солідний процент від наступного трансферу Іллі, а саме 30% від його вартості. Зараз Бормут просить за Забарного 50 мільйонів євро. Таким чином, кияни можуть розраховувати на 15 мільйонів євро компенсації. Нагадаємо, Забарний перейшов з «Динамо» в Бормут взимку 2023 року. Перш за все, треба похвалити менеджмент динамівців на чолі з Суркісом за кейс Забарним. В більшості випадків ми критикуємо Ігоря Михайловича Суркіса за його ті чи інші дії в «Динамо», але в цьому випадку Суркіс поступив як геніальний менеджер та гарний бізнесмен. І футболісту надав розвиток в найкращій лізі світу, і для «Динамо» заробив грошей як відразу, так ще й з відсотками в майбутньому. От тільки є велике питання, чи дійсно гроші, які «Динамо» отримає від трансферу Забарного, підуть на розвиток київського клубу та трансфери нових перспективних гравців, чи Ігор Суркіс знову відправить їх в казино в Монако. Найкращий гравець усіх часів, нападник Кріштіану Роналду, вирішив свою майбутню долю. 39-річний португальський голеодор саудівського клубу Аль-Насер Кріштіану Роналду визначився зі своїм майбутнім. За інформацією португальського видання Абола, португалець вирішив не змінювати клуб, а продовжив контракт з Аль-Насром ще на 1 рік, до червня 2026 року. Роналду пообіцяли підсилення складу, керівництво збереже йому шалену зарплату в 200 мільйонів євро на рік, що може зрости у більшу суму через підписаний бонус та іміджеві права. Відзначимо, що в цьому сезоні Роналду відіграв 20 матчів за клуб, забив 17 голів та зробив 3 асисти. На команді ви хотіли бачити Роналду на завершенні його кар'єри? Напишіть в коментарях під цим відео. Український Голланд може покинути чемпіонат Німеччини. Український форвард леверкузенського Байера Артем Степанов може змінити клуб у зимове трансферне вікно, повідомляє видання Bild. На 17-річного нападника є кілька претендентів. Вони вже робили запити у Байер щодо підписання українця. Відзначається, що одним із претендентів на перспективного нападника є Кайзерслаутерн, який перебуває в пошуках підсилення своєї лінії атаки. Відзначимо, що в поточному сезоні Степанов зіграв за першу команду Байера 1 матч, але не забив жодного голу. Через зовнішню схожість Артема часто порівнює з норвезьким нападником Манчестер Сіті Ерлінгом Холландом.
На нашу думку, Степанову треба боротися за місце в старті Байера, а не йти в оренду. Адже при всій повазі до Кайзерслаутерна, але цей клуб не грає навіть у вищому дивізіоні чемпіонату Німеччини. А тому Степанов навряд чи здобути там великий досвід, враховуючи, що він до цього і так виступав в молодіжній німецькій першості за Байер. Степанову треба йти шляхом Зінченка, який хоч і був довгий час запасним в Сіті, але рано чи пізно отримав свій шанс і став гравцем основи у Пепа Гвардіоли. Якщо Степанов дійсно буде старатися на футбольному полі та віддавати себе на усі 100%, то Хабі Алонсо не буде ворогом самому собі і точно надасть шанс нашому таланту. Лондонський Челсі хоче отримати шалені гроші від УАВ за скандал з Мудриком. Нагадаємо, що в ніч 16-17 грудня 2024 року стало відомо, що український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик здав позитивний тест на допінг. За інформацією українського журналіста Ігоря Бурбаса, вінгеру кололи актовий гін у таборі національної збірної України, який міг містити мельдоній. Через цей факт керівництво лондонського Челсі у випадку позитивної проби Б може подати позов у суд проти Української асоціації футболу та буде пробувати відсудити 70 мільйонів євро. Саме за стільки Челсі купила Мудрика у Шахтаря без бонусів. Відзначимо, що після останнього оновлення відомого футбольного симулятора EA Sports FC 25, який нещодавно називався FIFA, Михайла Мудрика взагалі виконали зі складу Челсі та видалили з гри. Навіть незважаючи на те, що Михайло здав пробу Б на можливий допінг і його виновність остаточно ще не доведена. Все йде до того, що Михайло Мудрик отримає покарання за свій допінг, і проба Б, на жаль, виявиться негативною. Спочатку нашого гравця відсторонили від тренувань з клубом, потім взагалі він покинув Лондон, а зараз його ще й видалили з футбольного симулятору. Схоже, на великій кар'єрі Михайла Мудрика дійсно можна поставити хрест. Але тут виникає ще одна проблема. Якщо дійсно виявиться так, що в допінгу Мудрика винна збірна України, то Челсі 100% найме гарних юристів, які будуть вимагати солідної компенсації від УАФ. Іде Україні на чолі з Андрієм Шевченко брати 70 мільйонів доларів, незрозуміло. Таким чином, УАФ може залізти величезні борги, і замість того, щоб будувати нові футбольні поля, майданчики чи бази, ми будемо ще 10 років виплачувати борг за Мудрика. Схоже, Михайло дуже сильно підставив наш футбол. На цьому все, друзі. Обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, а також пишіть свої коментарі. Зустрінуся з вами, друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну.